Днями ЗМІ поширили інформацію щодо проблем із наявністю протизміїної сироватки у медичних закладах області. Директор Закарпатського центру екстреної медичної допомоги Томаш Біленець прокоментував ситуацію, яка склалася на сьогодні. За його словами, останні три роки не проводилось централізованих закупок на державному рівні протизміїної сироватки. Але в 2016 році був розподіл централізований через Міністерство охорони здоров'я, де ми отримали одну дозу на область, на Закарпатську область. Враховуючи той моніторинг, дані моніторингу, який ми проводимо вже на протязі 15 років майже і більше, ми кожного року надаємо допомогу потерпілим від 10 до 25 випадків було найбільше. Минулого року Закарпатський центр медичної допомоги знайшов фірму, що має дозвіл на реалізацію вакцини, і закупили для області 8 доз. Тож, сьогодні у краї вакцина є. З початку року питання додаткової закупки вакцин вирішують.